Вітаємо усіх, хто долучився до прямого ефіру Києва. Олег Борисов, Діма Білобров тут це програма Київ Голос, саме та програма, де ми разом із вами говоримо на, на актуальніші теми, які стосуються як України, так і міста Києва. Я нагадаю і нашим телеглядачам, тому що паралельно ми працюємо в ефірі телеканалу Київ. Що у нас існує наш номер вайбору, на який ви можете надсилати свої питання, писати коментарі. Ми їх у прямому ефірі будемо зачитувати. Для нашої з вами комунікації номер вайбору 098 009 98 98. І Костянтин Богатов, депутат Київ Ради поза у нас у студії. Ранку. Костянтине, доброго ранку, пане Костянтин, доброго ранку. Так. Да. Ми вже я... почали. Ми вже почали хвилюватися. Да. Ні, я тут. Да. Пане Костянтине, сьогодні підемо у нас за совські ставки, за екопарк. До речі. Дуже багато розмов було про те, що там буде екопарк, чи буде забудова. І так, у столиці на каскаді совських ставків створять парк. Відповідне рішення підтримала екологічна комісія Київради. Про це написала на своїй сторінці у Фейсбук Євгенія Кулеба, депутатка Київради, фракція Слуга народу». За словами депутатки, тепер Київ розробить проекти землеустрою на усю майбутню площу парку. І коли ви нагадала, що совські ставки це. Острів біорозмаїття в місті, і тепер важливо зберегти його правильно і з повагою до природи. І перше питання пане Костянтину. У нас, наприклад, навіть в ефірі Києва ФМ, дуже багато сперечань було щодо так. цього парку, і приходила сторона забудовника. Ми робили майданчик, давали абсолютно усім. І була сторона забудовника, була сторона активістів, депутатів Київради. Зрозуміло, що більшість виступала за збереження парку. Скажіть, будь ласка, от зараз це рішення екологічної комісії Київради. Воно зараз е, може має вагу більшу, аніж вага вплив забудовника. Впливу забудовника. Тому що знаючи деякі кейси по забудовам міста Києва, все ж таки забудовники дуже сильно марку, люди. і вплив дуже сильний мають, навіть в судах. Ну, дивіться... это безусловно прекрасная новость это чудовая история я долучився до, скажем так до этой справы своего часу пока бы в экологической комиссии но тут борьба идет по нескольким фронтам Сейчас прошли комиссию екологічну. Ну, до речі, надо упоминать, що це проект рішення Леси Пензенника, автор цього рішення, вот, тобто, це її, скажімо так, депутатська ініціатива Йде історія з проектом рішення по созданию парка, і екологічна комісія це ну, ключова комісія з точки зрения комісії. но дальше это все выйдет в зал и у нас есть достаточно примеров к сожалению достаточно примеров где зал потом не підтрымов инициативу крайний приклад это озеро вырлыться На минулой сесії депутати не проголосували а, за создание охоронної зони озера Вирлиця. було дві попытки, двох спроби, по 50 голосов и такі, при том, что все публично за, все фракції за, кличко говорить за, ну просто везде все, все за, і тим не менее, депутати виходять из зала, депутати выдергивают карточки и не голосуют. Там дуже впливовий забудовник. Відома така личность, і они, скажімо так, не, не пускають. То ж саме здесь, я думаю, що це очень великі риски того, що в залі. Ну, Пане буде... Костянтине, все ж таки зрозуміло, ну, те, що ви не, не можете сказати до кінця, все ж таки зрозуміло. Утім, хотілося б більш широкого пояснення, чому депутати виходять, як вони. Як вони характеризують свої дії? Як вони пояснюють свої дії? Як вони потім не знаю, дивляться один в одному у Нет пояснения. забрали все, картки це, і вийшли. Просто забрали картки і вийшли. Ну, это ну как. Ну, вот так, И, кстати, это такая черта, вот это, наверное, В советов. В минулой каденції это было крайне редко. То есть, это были такие единичные выпадки, когда у какого-то депутата такой же конфликт интересов, ну, к примеру, фракція. Заставляє голосований. наприклад, за, чоловік з округа, округу, он не може собі этого позволить просто ну, там, политически, психологически, морально, він вийдет карточку. Это были просто единичные случаи. С озером Вирлиця фракція Батьківщина в цілому составі вийшла, остався один э, голова фракції Денис Москаль, нібито підтримав одним голосом, ну, вся твоя фракція вийшла. Это... Зокрема, от згідно інформації, яку публікує «Економічна правда, забудова щодо вирлиці, про яку ви говорите, це політика. І бізнесмена Віталія Хомотинніка. Якого іноді називають наймолодшим олігархом в Україні. Так. І скажіть, будь ласка, чи за такими результатами, коли всі е, видіргують, карточки, виходять, чи можна говорити, звинувачувати, я не знаю, чи е, так, ду думати про те, що саме ці депутати вони відстоюють інтереси якраз забудовника? Ну, скажіть, як це все ж насамкілі відбувається, Есть голосование, скажем так, фракційное, есть голосование, скажем так, индивидуальные. Забудовники Я ни с кем не договаривался, поэтому у меня такой опыта такого кейса нет. Насколько я знаю, забудовники разговаривают и вообще любые лоббисты разговаривают с представителями фракции. Угу. Иногда это не обязательно голова фракции, иногда это просто представитель какой-то, кто уполномочен вести такие переговоры. Дальше решаются вопросы, и во фракционной сетке голосования появляется плюсик или минус вокруг такого-то вопроса. Депутаты зачастую даже эм, не до конца погружены в вопрос, почему. Вот, какой там кейс сколько если там кейс такой звучный ставки вырлится да, там все, все в курсе проблемы а иногда это скажем так относительно небольшой участок относительно не, не кейсовая такая история вот, и... У них стоять плюсик, і вони, вони сповняють этот плюсик. То тобто, есть кожна інтракціона історія. Хотілося б вас запитати, як людину, яка доволі щиро зараз говорить вочевидь, і хотілося б почути, як так відбувається, що в якийсь момент все ж депутати, навіть яких фактично вже підкупили забудовники, і вони вже голосують там, як захочуть і як захочуть забудовники, як потім дають задню, от що цікаво, як потім от, ну, можна все ж таки прийняти якесь рішення не в інтересовій. и не в интересах забудовника как потем уныться пояснюю чи в зали от акций процесс воз побудовами дуже среду ну, во первых никто никому ничего не поясняет кто кому еще будет пояснить он резала абсолютно четкое понимание то есть чего там нам друг другу пояснутьвать я и так все понимаю и они то понимают вот. а с точки зрения общения с избирателями Ну, если к кому-то придут э, избиратели в приемную поймают, там депутаты зададу ему вопрос, ну он там и будет что-то пояснять. Ну, что-то пояснят. Э, Как они меняют мнение, как мы меняем мнение? Под давлением общественности. В общем-то, в 90% случаев это происходит, когда вопрос набирает такой силы такого резонанса, что уже, скажем так, мотивация забудовников, либо там каких-то других институций уже становится, ну, скажем так, тут 50 на 50. И особенно, если это Депутати имеют отношение к району или какому-то проекту, или какой то комісії экологической, да тогда для них, на них таке можна оказывается, і вони готові поменять своє мнение. То есть, іменно так это і присутність. Я маю на увазі, вы, ви, ви сказали, що домовляються з представником фракції, приходить забудовник, каже, ось тобі там не знаю, кілька тисяч доларів, наприклад, наприклад, і каже, давай твоя фракція проголосує отак. Потім фракція під тиском спільноти, під тиском кого заводу. Ну, каже, ні, ми не будемо голосувати. Як це далі? Він ці гроші повертає, Ні, ну послушайте, я не учасник этих схем і далеко не завжди, мне кажется, там играют вопрос денег. На самом деле, у каждой фракции есть люди, у которых есть свои проекты какого-то строительства. И когда у одной фракции выходит проект на голосование, в котором они заинтересованы, они просто другие фракции это поддержать, а потом в ответ они поддерживают проекты других. То есть, это такой, знаете, коррупционный консенсус без хождения как таковых денег. То есть это, скажем так, вопрос, ну, в общем, обмен между фракциями и голосами. То есть тут... І такое буває. Скажи... Ну, когда на фракцію починають давити е, публічно дуже сильно люди, тоді фракція може і починати міняти зараз. Що далі? Комісія екологічна одноголосно про це проголосувала, щоб надати екопарку е, совські ставки, все ж таки, статус зеленої зони, і скасувати забудови. че можешь за заудовник податую апелляцию и так далее нет сейчас же по поводу комиссии никаких историй судебных не будет сейчас проходит судебная история по поводу разрыва договора с этим о, тоф господарник и до речи на тому ты же не буде очередное рассмотрение в кассационном суде этого вопроса то есть процесс ее двумя параллельными путями с одной стороны прокуратура Раз, ну, пытается разорвать договор, довести до, скажем так, окончательного судебного решения разрыв договора. с другой стороны, громада и депутаты сопричастны к этому, инициируют и проводят проект создания парка. Это два параллельных процесса. Ну, надеемся, что они в одной точке сойдутся положительно оба. Якщо згадувати про забудову на Подолі йдеться про ті чотири поверхи на верхньому валу uh -huh. на будівлі, які зведені незаконно йдуть дуже довгі судові тяганини. Особисто навіть Володимир Бондаренко, секретар Київради, він навіть активно займається цим питанням, активно протестує проти цієї забудови і наполягає на тому, аби знести всі ці чотири поверхи. Втім, неодноразово забудовник подавав апеляції, і в деяких випадках він вигравав. От, в такому випадку, коли навіть секретар Київради, ну вище тільки мер Києва, на це звертає увагу і тримається на балансі. І то я так розумію, що протягом багатьох років це не вдається. Що тоді робити? Ну, мне этот цирк с монстром этим честно сказать э, достаточно удивительно наблюдать ос особенно но ну, потому что сейчас э, появилось много сопричастных людей которые не быто за снос четыре х этажей из тех людей которые в свое время попустили строительство этих четыре х этажей э, к примеру я вчера получил э, из, областну, э, из окружной прокуратуры письмо о том что попущей водицы, за которые мы тогда боролись, это достаточно известный кейс. ВДПТ. Прокуратура, наполягает на, на порушениях, криминальные выпровадження проводятся, и они остальным пунктом своего длинного письма я понимаю, так что это письмо пошло на всех депутатов. Они указывают, что реализация ЖК на этом месте приведет к негативным наслідкам. То, то... Это ЖК будет незаконно, люди не отрымают свои квартиры, на каком-то этапе это будет заморожено, арестовано, недобудовано, не выдано в эксплуатацию, и мы получим еще десяток тысяч таких инвесторов. Так зачем же было месяц тому или там, два месяца тому назад голосовать за это, чтобы потом... Бить себя в грудь, что мы там кого-то будем спасать, потом какие-то участки давати, какие-то деньги в это все вливать. А то же самое с этими четырьмя этажами, что никто не бачив. активисты били в спалах, депутаты отдельно били в колокола, все кричали, что это так не можно делать. І Влада молчала. И кстати, наш Владимир Владимирович Бондаренко до того момента был кстати, в системе КМДА. Он был в системе КМТа. Он мог инициировать судебные какие-то разбирательства, и т.д. Тот же Кличко мог это все делать. Почему, когда там уже все построено, и когда объективно этот снос уже ну это большая проблема, то ну, почему сейчас все начинают об этом говорить? Почему это не говорилось тогда, когда... это росголос? Знов ж таки, ну от розголос. і суспільний тиск. Давайте на останок, не на останок нас ще доволі хвилин шість, шість хвилин шість хвилин. Так? Нас є. Давайте дуже коротко. от, З подолу ми так вже зачепили поділ і зачепимо ще історичні будівлі. Поділ наповнений історичними будівлями. Утім, просто зараз частина з них відсотків напевно 50, ніхто ними не займається. Вони в напіврозваленому стані. І цікаво наскільки взагалі, от те, що було прийнято місяць тому. Був прийнятий закон про захист 119, здається, пам'ятків архітектури, як включити в них також ті, от, ну, наприклад, на Подолі в історичній частині міста, які просто зараз є незахищеними і продовжують розвалюватися на наших очах? Ну, сіте, взагалі, історія з этими историческими зданнями, така контроверсивна, безусловно, хотілося б сохраняти, ну, треба відповідати на питання, як сохранити, що зберігати і так далі. Є такий... Интересный кейс: я его отдельно изучал европейский: когда здания, которые обозначены как: Такие здания, как к сохранению, скажем, исторические памятки, вот. собственник получает уведомление законное о том, что у него есть такой-то срок на ее восстановление, приведение в порядок. В случае, если у него это не получается, здание выставляется на аукцион. Или город его выкупает, или выставляет на аукцион тому, кто способен это привести в порядок. Поэтому у нас тут противоречие. с одной стороны, это частная собственность. И Ну, мы не можем прийти за счет там, бюджета или там за счет кого-то и mm -hmm. его отремонтировать. Человек имеет частную собственность, но вправе ремонтировать, вправе не ремонтировать. То есть его надо примусить законодательно привести в порядок это, потому что ты это ну как это суспильный простер, значит, ты не можешь mm -hmm. это все сделать. Україна, так вышло. Да, так і вийшло. Ну, так, напевно, це треба якось розширити на всіх власників, особливо на власників історичного житла. жизни. Да не, понимаете, просто говорити, що говорить, не нельзя робити, це ну, не самый путь. Надо створювати умови, при яких власник буде приводити це в порядок в тому вигляді, в якому суспільство считает, що этот будинок должен быть в таком виде. А які саме це умови? Що? Які саме це умови? Ответственность собственника за. Сахраніння в надліжачому вигляді своєї субсності, которая знаходиться там на центральній вулиці города. Тобто йдеться про те, що можна зараз затвердити посилення відповідальності власника, тому що зараз, наприклад, ми вже згадували це в ефірі напроти цуму. Є колишній гастроном, так. де усі завжди купували легендарну ковбасу в паперових пакетах. Зараз ця будівля вже двічі здається горіла. Так зараз вона обнесена там банером, і як там подивився на сайті департаменту архітектури і так далі. Саме ця будівля, ну точніше, будівля за документами по факту, це стіни голі. Це приватна власність, і жодним чином на законодавчому рівні зараз не можна якось посилити відповідальність, щоб заставити цього власника цієї будівлі. примусити. та зараз немає таких важних, як їх можна запровадити і ким. Верховна Рада, виключно. Це на законодательном рівні повинно бути це закон України, відповідальність собственника в суспільному просторі за зберігання об'єктів в ближайшем стані. Должен бути там розумний срок, там три года, не знаю, четыре года для приведення. Но якщо у не справляєшся, то фінансово не получается технічно, організаційно. То продавай, да, да. продавай тому, хто може привести в порядок, потому що ми хочемо жити в красивому місті, а не з цими банерами, падаючими на голову кирпичами. Угу. з вами погоджуюсь це. Рішення за депутатами Верховної Ради і чому тоді це так довго тягнеться. Ну мені важко відповісти, чому там так все. Добре, тоді... Навірно, не попав в, в короткий перечень турборежиму. Турборежим у нас вже закінчився. Да. <laughs> Як ми знаємо, він Ні, нічого, не так з олігархами нормально, вони так. Стрілює, Просто стрілює. коли ми бачимо в публічному просторі, одні звинувачують інших у тому, що там Київ у неналежному стані, там є історичні хтось каже, щось Или... на балансі, мі... Мінкульту. Да. От... тобто ви... один на одного перекидують законодательного, Она дуже така цікава і вона дуже зручна для тих, кому в этом болоті удобно ловити. Вот этот кейс розслідування Радіо Свободи по поводу причалов оболонських э, наверняка вивчали. Смотрите, як красиво. Сумасшедше зухвала людина, юрист пройшов этот путь. То есть э, при полном попустительстве властей. То есть, вот эта э, несостоятельность законодательства ну, законодательства, мы с нового, там вот этого охоронного она позволяет этим людям крутить такие вещи, что как цыган солнцем. Поэтому это одна из причин, почему оно. Я вибачте, будь ласка, я ніколи такого выразу. Цыган солнцем, да. Николи ні, не чув. Дякуємо вам. Костянтин Багатов сегодня у нас був, позафракційный депутат Київради. Дякуємо, дякуем, Нам дуже багато, хоча, хоча дещо все ж таки Трошки... залишається залишается. Датковим на затулмачу да трошки, звісно, і сумно після цих от нововведень, Але сподіваємо, ну не новведень, а інформація щодо причалів, Ви згадали це ще один ефір розмови. Це дуже сумно. Але сьогодні йшла мова про екопарку «Совські ставки. Пожелання Я сподіваюся, що. Наступного разу про екопарк Осокорки піде та сама позитивна новина, mm -hmm. що його все ж таки забудовувати не будуть. Дякую дуже вам. Дякуємо вам не я нагадаю, що номер нашого вебер, на який ви завжди наші глядачі можете писати своє повідомлення, незмінний 098 009 98 98. І так само пишіть е, ті теми, які вас цікавлять найбільше. Ми обов'язково будемо порушувати ці питання в ефірах Києва Фем та ефірі телеканалу Київ. Це Діма Білобров. це Олег Борисов. і ми будемо продовжувати далі залишатися з Києвом.